Вже з початку лютого для зручності місцевих жителів у центрі надання адміністративних послуг працюватиме абонентський відділ ММКП «Мукачів-Водоканал». Директор комунального підприємства запевняє, це значно спростить завдання як працівникам, так і самим містянам. Адже не виходячи з одного приміщення, можна буде вирішити одразу декілька питань, пов'язаних з комунальними послугами. Ми надіємося, що завдяки, ми починаємо цю роботу, вже завдяки, може, якимось пропозиціям населення, ми вже будемо розширяти свої послуги іменно у СНАП. СНАП як центральне місце, де всі люди можуть зайти, ми так хотіли, щоб вони в одні двері зайшли і вирішили всі питання нагальні, які в них є, і до водоканалу, і до других служб, щоб в одному місці вони могли це все вирішити. Тому на даний час ми з 3 лютого починаємо працю в СНАПі разом з нашими колегами. Оскільки тимчасове приміщення ЦНАПу занадто тісне, мова не йде про повноцінний перехід. Пан Ігор додає, поки там консультуватимуть тільки двоє їхніх працівників. Переходить тільки 2 чоловіка з абонентського відділу, які будуть надавати консультативні послуги, але тут можна буде узнати про свій поточний рахунок, здати показники. Коли ж абонентський відділ ММКП «Мукачів-Водоканал» зможе перейти у нове простори приміщення ЦНАПу, будівництво якого, нагадаємо, влада міста розпочала ще у 2017 році, наразі невідомо. Це питання деякі депутати піднімали і на останній сесії міської ради. Тоді начальник відділу капітального будівництва заявив, відкриття планують вже найближчим часом, однак чомусь цей найближчий час тільки віддаляється. Якщо експертиза нам не затягне час по розгляду на проєкт, то я думаю, що справи чергу вже не так мав бути зараз. Так, якщо все буде по графіку, правило перед нема так посередині. Так, якщо експертиза не буде затягувати, ми думаємо, що березні вже, в середині березня мали почати працювати. Десь кінці лютого, початку березня вийде до стилу місто експертизи, оголошення тендеру 15 днів, і після того, я думаю, починаємо працювати. Нагадаємо, що у червні 2017 року був проведений тендер на виконання реконструкції будівлі ЦНАП у Мукачеві. Вже тоді ряд експертів заявляли, що сума є занадто завищеною, а у самому укладенні підозрювали ознаки корупції. Завершити будівництво мали ще до кінця 2018 року, проте, як бачимо, роботи тривають і надалі. Коли чекати нового тендеру та чи довірять будівництво закарпатцям або ж знову повернуться до старої львівської схеми, покаже час. Наразі йдеться про більше 30 мільйонів коштів платників податків Мукачева.